Лікарська помилка, яка мало не скалічила трирічної дитини. Остапчика Пачина з Херсона рік лікували від аутизму, бо не помічали. Передчасно народжений хлопчик просто не чує. Кожна третя дитина, яка народжується передчасно, потрапляє до групи ризику і може стати глухою. В Європі спеціальне обладнання для перевірки слуху стоїть мало не в кожному пологовому. В Україні – зовсім відсутні. Через недогляд ці дітки стають інвалідами, бо втрачають час і змогу повернути слух та розвинути мовлення. Як застаріла система калічить дітей, Ірина Стороженко розповість. Чому 355? Дюймовочка. Уже кілька тижнів, як вона з'явилася на світ, а на вазі додала лише 25 грамів в передчасні пологи. Ще 10 років тому таких медики цинічно називали абортний плід або позаучі, ще грубіше – недоносок. Право називатися людиною визнавали, якщо дитина проживе хоча б тиждень. Нині ж, коли медицина зробила крок уперед, і дітей виходжують від 400 грамів, цю крихітку відразу після народження покинула рідна мати. Дівчата, вони їх одягають, цих діточок, вони їх люблять, на руках носять і називають. Цю називали, по-моєму, Іринкою, як мені здається. Основні патології недоношених – це вади зору і слуху. Їх слід перевіряти вже в перші дні. Іринці вже кілька разів роблять тест на слух і непокояться. Тест на слух дитина не пройшла. Апарат скринінгу – справжня розкіш. 10 років тому куплений у цю лікарню спонсорським коштом, він уже давно вийшов із ладу. І нині незрозуміло, чи то похибку дає, чи то Іринка справді не чує. Ну, ресурс вичерпаний, ми його дуже часто ремонтуємо. На цей апарат дуже велике навантаження. Він на сьогоднішній день у нас один на лікарню. Такі покинуті глухі діти здебільшого потрапляють до Піщанської школи-інтернату, єдиного в Україні профільного закладу. Тут замикаються назавжди у світі тиші і вчаться говорити жестами. Ну, нема на державному рівні от якось такого масового обстеження дітей і виявлення цього в ранньому віці. Багатьом дітям можна було б допомогти. У європейських країнах на слух перевіряють кожну новонароджену дитину. В українських пологових системи скринінгу не існує взагалі. Коли я був головним сурдологом, ми не зробили цього, не змогли. Нету грошей. Нема грошей, це постійно чують і тут. Це профільний заклад із виходжування недоношених дітей, інститут педіатрії, акушерства та гінекології. Відділ реанімації переповнений. Щороку через нього проходять тисячі недоношених дітей. Апарата з перевірки слуху немає взагалі ніякого. Поки вони ще не осматривались ніким. Сейчас очень важно, чтобы скрининг этот мы сделали в родильных стационарах. Это очень важный момент. Потому что если в родильных стационарах дети проходят интенсивную терапию, он должен выписываться уже с пометкой проверки слуха. Если у нас этого не будет, у нас количество инвалидов будет расти. Если этого не произойдет, мы будем терять этих детей. Мало не втратили и цього хлопчика. Трирічний Остапчик – теж хлопчик-мізинчик. Вагою трохи більше кілограма, виходжений так само в кювезі в одному з херсонських пологових. Малий на перший погляд, як усі, залюбки грає з дітьми. До тієї миті, коли ті починають рухатися під музику. Из-за того, що ми не відзиваємося на ім'я, не розмовляємо, поставив нам психіатр Алалію. Сказала займатися по такій схемі, як займатися з дітками-аутистами. Де тільки не лікують та чого тільки не роблять. Протягом року сильні психотропні ліки, уколи, стимуляція мізку, численні логопеди та дефектологи. Усі заспокоюють. Ось заговорить. Слух щоразу пишуть у нормі. Однак одного разу мама вирішує перевірити сина ретельніше. Спершу в приватній клініці, а потім у Києві, в Лор-інституті. Із жахом дізнається, її Остап глухий. Четверта степень тугоухості, і то написала четверта-п'ята степень, це порог глухоти. Я так в такому шокі була від того, що ми стільки часу потеряли. Ну, просто ми хотіли його дійсно витащити з того стану, в якому він. А оказалось, йому можна було зробити операцію. Статистика катастрофічна. Щороку в Україні з'являється 15 тисяч таких дітей. Мы понимаем, что такие системные изменения, они могут занять годы, но их нужно делать сейчас. Но уже сейчас нужно не останавливаться, нужно обеспечивать для того, чтобы такое оборудование появилось в ключевых роддомах, ключевых перинатальных центрах.
Українська біржа благодійності замахнулася на велику мету – придбати апарати скринінгу, ВПАХ та Житомирську дитячу лікарню. Проект – дати шанс почути голос мами. Ціна питання – 250 тисяч гривень. Лише два апарати у дві лікарні дадуть змогу дізнатися діагноз вчасно майже 200 дітей за рік та 20 тисячам за 10 років. Потрібно лише зайти на сайт UBB.org.ua та натиснути «Підтримати». Найменша ваша пожертва здатна змінити долю таких, як Іринка, і запобігти лікарським помилкам, які калічать таких, як Остапчик. Ірина Стороженко, Олександр Альбінський, Роман Крюков та Сергій Сивко. Програма «Вікна» СТБ.